до вашої уваги денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Капітальний ремонт багатоповерхівок, особливо дахів, неодноразово ставав темою наших сюжетів. Мешканці будинків шукають правду. Хто повинен ремонтувати такі об'єкти? Шукала відповідь і наша знімальна група. Роз'яснення отримали в департаменті житлово-комунального господарства міської ради. Я б хотів ось отакі внести ясність в те, що багато все ще живуть в патерналістських мечтах і в прошлой житті. Я би хотів внести ясність в те, що багато хто ще живе в патерналістських мріях і минулому житті. Всі нові закони ніде не вживають слово «мешканець», «відповідальний квартирозйомщик», «місто», «ще там хтось». Ні. Там написано «співвласники». Приватизувавши свою квартиру, людина стає співвласником цього будинку. І найбільш погане, страшне, про що я вже втомився говорити, шановні, якщо ви отримали право власності, ви отримали обов'язок її утримувати. Ще в 2004 році Конституційний суд України ухвалив рішення про те, що всі допоміжні приміщення, чи то підвал, чи то сходові клітки, чи то дах, є спільною власністю. За словами заступника департаменту житлово-комунального господарства, кожен будинок має своїх власників. Вже увійшло в історію слово «будинки комунальної власності». Люди, подумайте, цих будинків не існує. З того моменту, коли була приватизована хоча б одна квартира, цей будинок стає спільною приватною власністю. Тільки все залежить від частки міста і частки мешканців. Департамент має два варіанти вирішення проблеми з капітальним ремонтом в багатоповерхівках, але за умови участі мешканців. Город буде участвувати в софінансуванні. На сьогоднішній день це ярко показано СМД. В цьому році місто буде брати участь у співфінансуванні. На сьогоднішній день це добре показано в ОСББ. В нинішньому році 94 об'єкти йдуть на співфінансування. І повірте, і розуміння є і з боку мера, і депутатського корпусу на події, що тим людям, які йдуть на співфінансування, які підготували проекти, зробили експертизу, витратили кошти, принесли кошториси, є розуміння закрити це питання повністю. Ми в програмі реформування на найближчі роки прописали, що якщо навіть будинку не створено ОСББ, але там є ініціативна група, є уповноважена особа від співвласників, ми розглянемо такі варіанти. Мешканці збирають 10%, місто дає 90%. Ми розглянемо такі варіанти. Жильці збирають 10%, город дає 90%. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Серед загальновійськових підрозділів зі складу операції об'єднаних сил відбулися тактичні навчання із застосування авіації. За легендою, штурмова авіація під підкриттям пари винищувачів підтримала піхотні війська, що штурмували опорний пункт противника. Thank you.
Сьогодні конкретно відпрацьовувалось заняття готовності екіпажів за викликом командирів батальйонів сухопутних підрозділів, які виконують завдання в контрнаступі. Винищувальна авіація здійснила патрульне супроводження ударних груп, виставкою заслону в повітрі розчисткою воздушного простору, що надало змогу штурмової авіації екіпажам нанести прицільний удар по взводно-опорному пункту противника. Під час того, як ми почали розгортатися з бойової техніки в піший порядок, ворог відкрив шквальний вогонь, ми запросили підтримку авіації. Авіація нам допомогла, розбила опорний пункт ворога. Ми підійшли, зайняли їхній опорний пункт, зайняли їхні позиції. Ситуація на під час виконання бойових завдань може бути різна, тому повинно взаємодія з підрозділами авіації у нас повинна бути на високому рівні, щоб вони нам надали допомогу по знищенню противника. Розглядається питання тісної взаємодії між сухопутними військами та штурмової авіації, винищувальної авіації, для того, щоб у визначений час точно по визначеним координатам нанести удар. Третій концерт відбіркового туру фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної творчості Вітовського району відбувся у селі Шевченковому. Участь у ньому взяли близько 1500 юних талантів. Учасники віком від 6 до 25 років змагалися у 4 номінаціях – вокал, хореографія, інструментальна музика та театральна майстерність. Аліна Лесів з села Українка обрала саксофон. Він мені подобається. У мене дідусь музикант. Він дуже хотів, щоб я грала на саксофоні. У нього мрія, щоб я вступила в музикальне училище. Концерти відбіркового туру вже відбулися у Воскресенському та Первомайському. Після Шевченкового підбиватимуть підсумки. Єва Переяслав та Діана Дудка приїхали з села Лупереве та беруть участь у фестивалі вперше. Ми займаємося акробатикою цирковою, гімнастикою. Рік від року фестиваль набирає обертів, говорить організатор Надія Іванова. Ми вже фестиваль проводимо вчетверте. Я кожного року радію, що з'являються нові зірки і ті, хто вже показував себе, мають розвиток. Черговий етап конкурсу «Золотий парусток» для мешканців села Шевченкового Вітовського району співпав із відродженням Палацу культури, який за 50 років свого існування не знав настільки масштабного ремонту. Кошти на відновлення палацу знайшлися тільки після того, як у Шевченковому створили об'єднану територіальну громаду. Зробили в цьому році ми санвузол для того, щоб для зручності не тільки для наших мешканців було, а для таких ось фестивалів районних і обласного рівня, інших рівнів. Ось і тепер сподіваємося, що в цьому році нам вдасться закінчити усі роботи. Він буде виглядати дуже перспективно, дуже привабливо. Далі на кращих учасників «Золотого паростка» чекає сцена Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Там 5 червня відбудеться гала-концерт. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Більше новин почуєте о 17:00 від Євгенії Голубової. А я з вами прощаюся. До завтра. Нехай щастить!